Усьому, що робиться, що я роблю, що ти робиш, що держава робить, є тільки одне мірило – людяність. Давай подумаємо. Людяно не пустити людей до своєї країни, до своїх сімей. Це гуманно змусити їх товктися, забувши про безпеку, забувши про гідність біля кордонів у такій ситуації. Людяно наліплювати на них ярлик коронавірус. Вірус уже потрапив до України, і ми вже заражаємо один одного. Так давайте не заражати ще й ненавистю, і жорстокістю, бо через найтемніші часи треба проходити так, аби коли вони минуть, а це теж мене, ми могли дивитися один одному в очі.